Франсуа Фійон, кандидат у президенти Франції. На внутрішньому голосуванні республіканської партії його підтримали 2/3 виборців. Під час передвиборної кампанії Фійон обіцяв звільнити 500 000 держслужбовців та збільшити тривалість робочого дня. А ще казав, готовий співпрацювати з Росією у боротьбі з Ісламською державою. Хто такий Франсуа Фійон та який має взаємини з Володимиром Путіним, розкаже Анастасія Лебега. Франсуа Фійон очолював уряд Франції за президентства Ніколя Саркозі. У разі перемоги на виборах республіканець планує зменшити грошову допомогу безробітним і знизити податки для підприємців. Якщо він думає, що його позиція проти уряду, держслужбовців та комунальних послуг – це те, чого очікує народ, він помиляється. Більшість французів хочуть ефективної системи охорони здоров'я та освіти. Фійон – прихильник скасування санкцій ЄС проти Росії. На його думку, надмірний тиск на Росію чинять і Сполучені Штати, зокрема через ситуацію на сході України та анексію Криму. У невиконанні мінських домовленостей політик звинувачує Україну. Не до вподоби кандидату від республіканців і нинішня політика Франсуа Оланда. Я вважаю, що політика Франсуа Оланда за останні 4 роки щодо Росії абсурдна. Це штовхає Росію займати більш жорстку позицію. Це найбільша країна в світі. Країна з великою кількістю ядерної зброї, тож вона стане небезпечною, якщо ми будемо поводитися так, як протягом останніх 5 років. Ми маємо сісти за один стіл із росіянами, не питаючи дозволу в американців, і маємо налагодити зв'язки. Путін та Фійон спілкуються на «ти». Про це пише французька газета «Le Monde». Зустрічі політиків зазвичай тривають довше, ніж заплановано. Ще до перемоги Фійона на праймеріз Путін висловив підтримку кандидата. Президент Росії назвав республіканця професіоналом та порядною людиною. У нас сложились определенні лічні отношения, дуже добрі, при всіх його дуже таких європейських манерах, в лучшому смислі цього слова, він завжди вміє відстоювати свою точку зрення. Президентські вибори у Франції відбудуться 23 квітня наступного року. Головним суперником республіканця буде лідер Національного фронту Марін Ле Пен. Анастасія Лебега, новини на Першому.